Коли ти в стресі, от я просто хочу зараз, щоб люди зрозуміли, що коли людина в стресі, то травна система не працює. А що ж робиться? А спазмується. Шлунок спазмується, дванадцятиперсна кишка спазмується, жовч не виділяється. Розумієте? А ти пихаєш в себе. А ти... І воно все в травоході стоїть. Ні, воно туди йде. Але воно далі не розщепляється. А воно не розщепляється, і туди воно не засвоюється. А коли воно не засвоюється, поживні речовинки, а от залишається, вона починає потихеньку гнити і бродити. Появляються гази, роздувається живіт, а його кудись-то треба, і дискомфорт виникає. Я думаю, чого воно не вистачає? Дай, ти кажеш, що в мене ферменти не вистачає. А ну давай щось таке, щоб штучні ці ферменти. А, і починають пити, знаєте що? А ну давай. Кока-колу. О, кока-колу. А дивіться, що дає кока-кола. Кока-кола – це така гидота, ага. Я інше не можу сказати, ще й в квадраті. Ну, після горівки, яка є отрутою, то кока-кола – це є кислота. Угу. І думаю, о, кислота, а там шлунку кислота. У нас пегаш шлунку, от я трошки математики дам. 1-3 пегаш. Ну, вроді, сама сильна кислота – це в шлунку є. І ясно, це нормально. Щоб білок розщепити, то треба якраз таке відповідно, щоб було таке середовище, кисле середовище. А тут ти себе ввалив, ну ясно, що не хватаєш свого, своєї кислоти. Давай я добавлю... Шліфану. І так шліфану, що і заснути не можеш. І потім думаєш, що це таке? Не можна. Я от рекомендую, шановні, якщо ви хочете щось з'їсти якогось м'ясного, кожна є своє право. Краще випити. А в когось є печія. О, давайте маленькі симптоми. Так перескакуємо з кока-коли на печію. Да, ні, це зв'язано все. То що замість кока-коли? Це штучний продукт. Так. Аспартам, кофеїн, кислота ортофосфорна. Це що туди входить, розумієте? Ну це все штучне. Організм каже, слухай, яка гидота зайшла. Печінка каже, ти що до мене прийшла? Що я з тобою буду робити? Розумієте? І воно потихеньку, замість того, щоб його виробляти, воно в жирну печінку перетворюється. Розумієте? Бо цукор весь не може зразу переробитися, і туди крапельки жиру появляються між печінковими клітинками. Розумієш? І вона стає трошки більше, стає в об'ємі більше, ой, живіт випер. От ти думаєш, а звідки животик в мене такий хорошенький? Та ні, ти зразу печіночку пробігаєш. А в якому вона стані? А по-друге, чи газів багато є? І тому я рекомендую так. Натуральний продукт. Який? Дуже простий. Яблучний оцет. Угу. Він має pH 2,5. Якраз pH шлунку. Хоча кислота, от кока-кола має 3,5 pH. Угу. Вроді я, але не дотягує до 3 або до 2,5. І то є хімія. Ти візьми натуральний продукт. Яблучний оцет. То ти краще за 5-10 хвилин. То як його вживати? Дуже просто. Одна столова ложка. Так. На склянку води. Розмішати. Але натурального. Натурального яблучного оцету. Ага. І випити за 5-10 хвилин до їжі. Ага. І от якраз сок підійде, і нормально буде перетравлюватися. Але не більше з'їдайте, чим 400 мг. Mm. Ну, грам. Треба як діймовочка. Пізерним. Ні, ну от взяли дві долоні. Оце твоя норма. Ага. Ну, краще розділи. Ту їжу розділи, але не можна зараз. За одну вечірку більше... І цей сік що, 3 речі в день, виходить, пити? От коли ти їж... Ага. От коли ти трапезничаєш, і в тебе є травна їжа, ну, має до білкова їжа, в першу чергу, це як білкова. По-перше, дивіться, що він робить. Коли появляється, печія пропадає. Угу. Бо деколи печія, клапан оце між стравоходом і шлунком, привідкритий. А коли він привідкривається, взагалі всі думають, та ні. Я кажу, стоп, коли там кислота не відповідає нормі, тобто 1-3 pH має відповідати, то він привідкривається. А що значить... Не відповідає, а вона дуже слабенька. Угу. Каже, стоп, це в тебе повишена кислотність, коли в тебе п'ять. Каже, стоп, це в тебе вже понижена, бо не відповідає нормі. Норма – це 1,3, це сама сильна концентрація у шлунку, це норма. Угу. І щоб вона була нормою, а ми коли все то п'ємо, і ми не бачимо, як вона стає вищою. А вона коли стає pH 4 або 5, привідкривається клапан. Ну ясно, коли ти переїв, теж клапан привідкривається. Mm. Але коли ти нічого не переїв, то тобі треба думати, ну звідки в мене це печія, що мені робити з нею? Важкість є. І куди його одівати? Менше їсти, менше. Натуральну їжу перейди, на традиційну їжу. То, що виростає. Ми зараз про їжу поговоримо.